Микола Зіновкін склав присягу місяць тому. Він у залі з тими, хто першими в Україні присягали на вірність молодій державі у далекому 1991-му. Мені подобається військова служба, багато розказували мої дідусь, пращури, і сам прийшов, мені подобається військова служба, служу, подобається, тобто, за власне бажання. Цим кадрам 20 років. Рівненські зв'язківці обіцяють бронити рідну Україну. Вступаю на військову службу, урочисто клянусь народу України, завжди бути вірним і відданим йому, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно дотримуватися Конституції, законів України. 23 грудня 91-го на центральному майдані Рівного склав присягу і Петро Шемейко. Взагалі, це дуже був напружений рік, 91-й рік ГКЧП влітку. Формування ще не зовсім відбулося держави як незалежності. В цілому було і напруга, і відповідальність, адже ми всі були офіцери Збройних сил Радянського Союзу, держави, яка припинила своє існування. Привів до присяги особовий склад 55-го полку їхній командир Мілен Мартиросян. Я люблю цей народ, я люблю цю землю. Для мене все одно, хто я по нас, я воєнний чоловік, а воєнні люди не мають національності. Я просто люблю цю країну, я люблю цей народ. І все, я зробив все для того, що я слово дав, будучи, коли я став народним депутатом СССР, я же в Совєтському Союзі зайняв второе місце, перший Єльцин, 90, а я 87% за мене проголосував. Як можна не любити цю країну? Анна Махно, Артем Лаговський, новини Рівного.